Сам собі не подаруєш, ніхто не подарує. Розетка. Щоразу, що треба. Я благословляю тебе на усе твоє життя, мій хлопчику. Моя любов завжди з тобою. Я більше не побачу сина. Ти зробила як краще для хлопчика, Етель. Якщо помру з голоду, то сама. Ми разом подолаємо труднощі. Місіс Кроулі найняла повію господарювати у своєму домі? Ви втягнули мою родину в скандал. Пропонуєте мені повернутися до пристойного життя? Гадаю, все значно складніше, ніж ви думаєте. Аббатство Даунтон повертається. Вже цієї суботи о 15.30 на Інтері. Ідеальне молоко. А яке воно? Воно на 100% рослинне. Тому для мене вегана воно ідеальне. Для мене це джерело енергії. А нам не можна лактозу. Саме тому для нас воно таке ідеальне. На 100% рослинне. Ідеальне молоко. Мій рослинний ідеаль. Отруєння. Токсини. Біонорм сприяє виведенню токсинів з організму. Біонорм. Усі питають, як відновити печінку? Чогось не вистачає. Чогось не вистачає. До фосфоліпідів вітаміни. Рецепт живлення клітини. Еслівер працює, печінку лікує. Еслівер покращує роботу печінки, відновлює клітини природними фосфоліпідами та живить її вітамінами. Якщо печінку лікувати, Еслівер краще обирати. Чи знаєте ви, що навіть добре підігнаний протез може викликати дискомфорт? Спробуйте крем для фіксації Корега. Він забезпечує фіксацію на весь день та запобігає потраплянню часточок їжі під протез. Корега – комфорт з зубними протезами впродовж усього дня. Дорогі друзі, через кілька мгновень ми вступаємо з вами в Новий рік. Я дуже сподіваюся, що в цьому новому році с нами произойдет то великое чудо, которого мы давно ждем. Мы изберем нормальную человеческую жизнь. Я верю в то, что мы построим Украину, Швейцарию, Восточной Европы. Шановні друзі, вже наступного року українці мають шанс жити з мирним небом і відчувати себе у безпеці, забезпечувати сім'ї, а не витрачати всі гроші на комуналку та продукти. Ми зробимо все, щоб у новому році ви мали можливість жити в мирній країні. Не по-новому чи по-старому, а по-людськи. З Новим роком! З Новим роком! Вони існують! Санто! Я врятую Різдво! Діма, Поля, Єва, Юра! Що ти накоїв? Я зіпсував Різдво червоне. Чесно кажучи, друже, ти його врятував. Речі без сюрпризів мають поводитися без сюрпризів. Чи не так? З послугами від OTP Банку так само. Жодних неочікуваних сюрпризів. Усе просто та передбачувано. OTP Банк виправдовує довіру. Швидкі перекуси та переїдання можуть викликати відчуття важкості та здуття живота. Представляє Мефестал Нео 10000, оновлена формула якого з посиленим вмістом ферментів сприяє травленню, зменшенню відчуття важкості та здуття. Фестал Нео 10000. Потрійна допомога травленню. Може, вип'ємо кави, щоб зігрітися? На жаль, не можу. У мене надто чутливі зуби. Реагують навіть на холодне повітря. У мене теж таке було. Купила нову пасту. Лакалут Екстра Сенситив. Лакалут представляє зубну пасту Екстра Сенситив. Дослідження довело. Лакалут Екстра Сенситив швидко усуває нечутливість зубів та забезпечує довготривалий ефект. Спробуй, мені допомагає. Лакалут Екстра Сенситив. Надійний захист від болю. Подивимось, як живуть люди, що страждають на ревматизм та артроз. Чули, що погода змінюється? Еге ж. Так я зранку намазалася Долгітом. Тепер нехай. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. І я піду намажу, бо вже суглоби ломить. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Маєш гарний вигляд і навіть став стрункішим. Приймаю твої капсули Гепаслім для печінки.
Помітила? Звісно, гепаслім і мені допоміг. Так, і це помітно. Гепаслім і печінку захищає, і для фігури корисно. З часом у печінці накопичуються токсини та надлишки жиру. Гепаслім сприяє очищенню та регенерації клітин печінки, покращує обмін речовин та нормалізує вагу тіла. Гепаслім – подвійна дія. Печінка в нормі і тіло у формі. Запитуйте в аптеках. Батік. Любов та спокій. Батік. Тепло справжніх почуттів. Увечері святкуємо? Застуда вже святкує. Знайома історія. Флюколден. Орел і решка. Морський сезон. Оп. У неділю о 10:00 на Інтері. Подорожуй. Відкривай нові горизонти. Наважся на більше. Міленіум. Відчуй життя. З Інтером праздники продолжаются. Ведь еще столько хорошего хочется вспомнить. Специально для вас. Ой, глаз! Есть повод вернуться? Да! Остаемся зимовать. Поверь в мечту. Настя, за мной! Снова праздник. Жди меня в Новый год и ночь больших ожиданий. С 1 по 4 января. Каждый вечер на Интере. Ненавижу! Как? Ты сама говорила, что полюбила. До сих пор еще больше ненавижу. Девчата. В пятницу. В 16:30. На Интере. Мы открываем свет. На своих четырех. Використовуючи четыре колеса. Четыре двигуны. И 4G від Vodafone. Тим, хто прагне більшого. The future is exciting. Ready? Vodafone. Геморой завжди невчасно псує життя. Свербіж, біль, дискомфорт. Тут треба діяти швидко. Всі компоненти проктозану ретельно підібрані. Тому він швидко позбавляє симптомів геморою та доцільно лікує його прояви. Проктозан. Без геморою життя краще. Неділя теща, ювілей, олів'є, новий рік, егегей. Оновлений хочеться гаджет, сімейний потріскує баджет. Заповни форму віртуально, бабосики тримай реальні. А хто у вас в сім'ї головний? У нас головна я. А у нас головний. Головний біль. Коли болить голова, усе інше не головне. Тобі потрібні головні ліки. Тобто від головного болю. Спробуй Гофен. Гофен? Швидкі капсули Гофен зменшують біль, бо містять рідку діючу речовину, вже готову до дії. Що робити? Головний біль. Так у нас від нього є головні ліки. Гофен. Ліки від головного болю. І хто у нас в сім'ї головний? Дитина кашляє. Чим це небезпечно? Кашель може опускатися в нижні дихальні шляхи та викликати ускладнення. Бронхіт, пневмонія, лікарняний. Ланґес. Не дай кашлю опуститися нижче. Спробуй Ланґес з першого дня кашлю. Ланґес знижує ризик ускладнення. Ланґес. Не дай кашлю опуститися нижче. Працюючи з вами, ми укладаємо угоду з вашою землею. Адама. Тому що землю не обдуриш. Алохол. Струмочки жовчі знову у нормі. Орел і решка. Перезавантаження. У неділю об 11:00 на Інтері. Болить горло у дитини? Є рішення. Лісобакт повертає здоров'я хворому горлу. Лісобакт. Малюкує тату горло лікувати. Світлом. Любов'ю. Радістю. Спільною молитвою. Зустрічаємо народження Господа нашого Ісуса Христа. 6 січня – Різдвяне богослужіння. 7 січня – Слово Предстоятеля і Різдвяна літургія. Тільки на Інтері. Каждый год мы ждем этих встреч. Мы счастливы поздравить вас с Рождеством. Ни у кого нет такой восхитительной подтанцовки, как у меня. Танцуют все. Рождественские встречи Аллы Пугачевой. С Рождеством! С
7 января в 22:30 на Интере. Новий рік буде по-справжньому добрим, якщо зустрічаєш його у Буковелі. Запрошуємо у новорічну казку, де мрії стають реальністю. Новий рік у Буковелі. Щастя поруч! Новорічне олів'є Марії Петрівни всі їдять ще два тижні. Готуєте, як Марія Петрівна? Sorbex. Долає отруєння, повертає до щасливого нового року. Найпрекрасніша з усіх французьких жінок. Про неї мріяли розбійники і поети, султани і королі. Анжеліко! Мільйони чоловіків у нас і за кордоном. Привезіть її сюди. Я ніколи не буду вашою. А вона все своє життя кохала лише одного. Жофрей! Невже ви закохані у свого некрасивого чоловіка? Щовечора Анжеліка на Інтері. Я залишусь у Парижі та зроблю усе, щоб Жофрей вийшов з Бастилії. Сьогодні о 17:45 Анжеліка, маркіза Янголів. Ты уже дошел до кондиции? Нет. В перерыве между кондициями. Оставь меня, старушка, я в печали. Достаточно одной таблетки. На Интере золотая коллекция наших комедий. Танцуют все! А именно... Это я! Я здесь. И многие другие. Жду. Смотрите сегодня... Дальше все идет по плану. И завтра в 20:30. Я не могу терпеть. Золотые новогодние праздники. Усю! А вот теперь можно и собі знайти подарунок. Чи подарунки? Розетка. Щоразу, що треба.